It's been a long winter and a long process, complicated process to build these houses. Процес зайняв дуже великий період часу. But we have managed to cross all obstacles, including the Russian attack this winter against civilian infrastructure in Ukraine, which has delayed our project, but I'm now proud of what I see. Але разом з вами ми пройшли цей важкий період і змогли подолати всі ці перешкоди, які були на нашому шляху. Незважаючи на російські атаки, ми змогли це пройти. I want to thank all our Ukrainian partners in this project. Я хочу подякувати всім своїм партнерам, які були долучені до цього проєкту. This is part of a larger project which contains housing for families affected by the war in Irpin, but also in Borodyanka and Buzova. Також це частина проєкту, великого проєкту для будинків, модульних будинків, яка є частиною, а також у нас є модульні будинки в Бородянці. Доброго дня всім. Сьогодні прекрасний сонячний день і для Ірпеня прекрасна подія – це відкриття нового модульного містечка, де будуть проживати 36 родин. Це містечко таке сучасне, воно, кожна квартира має дві кімнати, має санвузол, свою душову окрему кімнату, невеличку кухню, обладнаний кондиціонерами. Я сьогодні хочу подякувати посла Фінляндії в Україні за ту потужну допомогу, яку ви надали. Хочу подякувати і Наталію Козловську, Олександру Кубракову за ту потужну допомогу, яку міністерство надає нашій громаді. Звичайно, я хочу подякувати Руслану Кравченко, нашому губернатору і всій його команді за допомогу, яку вони надали саме в будівництві цього містечка. Це 5 мільйонів гривень на облаштування благоустрою. А ми вже нашими силами, наших підрядників, наших комунальних служб це все зробили. Я хочу сьогодні подякувати тим людям, які були дотичні для того, щоб це містечко було саме в Ірпені. Максим, я тобі дуже дякую, ти приїхав до нас за ту допомогу тоді, коли було надано. Друзі, ми максимально все зробимо, що це тимчасово, ми розуміємо, житло. Але ви тут себе почувалися комфортно, затишно, а наше завдання – це, звичайно, відбудувати ваше постійне житло, щоб ви переселилися, звичайно, в свої квартири, в свої будинки. І це наше з урядом, з обласною військовою адміністрацією основне завдання. Я впевнений, ми його виконаємо. Друзі, дуже дякую. Слава Україні! Я дуже дякую уряду Фінляндії, народу Фінляндії за таку колосальну можливість побудувати більш сучасне модульне містечко, більш інноваційне містечко для людей, для більш комфортного проживання. Але за дорученням президента Володимира Олександровича Зеленського та уряду ми маємо чітке завдання. Чітке завдання – відновити і відбудувати Київщину. Після деокупації встановлено, що 27 тисяч об'єктів повністю зруйновано або пошкоджено. На сьогоднішній день командою Київської обласної військової адміністрації відбудовано та відновлено майже 12 тисяч об'єктів. А тому наше завдання, щоб це модульне містечко було тимчасовим рішенням. Київської обласної військової адміністрації розпочинається комплексне відновлення кожного міста Київської області. А тому ми будемо за дорученням президента відбудовувати швидко та якісно. Слава Україні і героям слава, і дякую Збройним силам України за те, що ми можемо зараз відкрити це модульне містечко і відновлювати нашу Україну. Дякую вам. Запрошується Валентина Мечиславівна Корчевська. Будь ласка, підійдіть. До вручення ключів запрошується Руслан Валерійович Воловий. Друзі, а нам варто привітати, хоча це житло є і тимчасовим.